Українці, українки, сьогодні завершуються заходи в Нью-Йорку в рамках участі нашої держави в черговій сесії Генеральної асамблеї ООН. Це був результативний для України тиждень. Багато різних активностей за моєї участі, за участі першої леді України, за участі прем'єр-міністра України та міністра закордонних справ. Україна показала, що не тільки правда за нами, але й сила за нами, ініціатива за нами, впевненість. Саме у нас впевненість у перемозі. Світ завжди тонко відчуває такі речі. Хто насправді міцний, а хто вдає міцність. Хто дійсно відчуває свою силу, а хто намагається з усіх сил приховувати слабкість і невпевненість. Україна запропонувала на Генасамблеї ООН формулу миру, свій шлях до стабілізації міжнародних відносин. І це було точно почуто світом. Реакція на мій виступ на Генасамблеї цілком позитивна. Різні країни однаково хотіли почути конкретику. Конкретику про те, як можна відновити мир, як завершити цю війну. Україна представила своє бачення. Чітке, логічне, справедливе і реалістичне. 5 пунктів. Перший – покарання агресора. Другий – захист життя, тобто вся необхідна допомога нашій державі в обороні. Третій пункт – відновлення безпеки і територіальна цілісність. Четвертий пункт – гарантії безпеки. Та п'ятий – рішучість досягати усього цього разом із нами, рішучість світової більшості. А що представила Росія? Знов недолугі виправдання, скарги і постійна брехлива пропаганда, від якої світ давно втомився, але російські представники досі її повторюють. Очевидний контраст із нами. Я вдячний усім лідерам держав, усім політикам, громадським діячам, культурним і бізнесовим лідерам, які висловили нам свою підтримку на Генасамблеї та усіх заходах в Америці цього тижня. Зокрема, я взяв участь у спеціальному засіданні щодо продовольчої безпеки. Це одна з ключових тем цьогоріч в ООН. Саме російська агресія зробила її настільки актуальною. Світ шукає засоби для захисту людей від голоду та цінової кризи. І Україні є що запропонувати. Ми постійно збільшуємо експорт продовольства, ми допомагаємо продовольчій програмі ООН, ми відправляємо зерно як гуманітарну допомогу країнам, які цього потребують. Ефіопія, Сомалі, і ніколи Україна не провокувала жодних криз на продовольчому ринку. Світ все це цінує. Завдяки порядності України і конструктивному бажанню нашої держави допомагати іншим, маємо непересічний результат. Російська пропаганда втрачає вплив навіть там у світі, де нам ще тільки належить забезпечити міцні інформаційні позиції. Зокрема, в країнах глобального півдня – це Латинська Америка, Африка, Південна Азія. Також цього тижня я взяв участь в кількох важливих форматах спілкування з інвесторами. Саміт під егідою Forbes – зібрання найбільших бізнесменів світу, які займаються благодійністю. Відеоконференція з представниками BlackRock і Goldman Sachs. Вагомих світових гравців. Глобальна ініціатива Клінтонів. Кожен такий захід додає Україні уваги, додає конкретних проєктів і вигод нашій державі, посилює нашу стійкість, наближає нашу перемогу. Перша леді України зустрілася в Нью-Йорку з Лі Страс, новим прем'єр-міністром Великобританії. І це була дуже предметна зустріч з першою леді Франції Бріджит Макрон. Разом з прем'єром Денисом Шмигалем зустрілася з Антоніо Гутерішем, генсеком ООН. Загалом провела майже 20 зустрічей. На запрошення Шарля Мішеля Олена взяла участь у форумі «Жінки в конфліктах», який відбувся на платформі Генасамблеї. Представила спеціальний благодійний фонд, благодійну фундацію Олени Зеленської, щоб акумулювати ще більше підтримки для українців, саме для гуманітарного напрямку, передусім освіти, медицини, відновлення зруйнованого російськими ударами. Створюємо всю необхідну інституційну основу, щоб кожен у світі міг допомагати нам так, як це максимально ефективно, швидко і надійно. Прем'єр-міністр України провів десятки зустрічей високого рівня. Акценти зрозумілі. Ситуація на Запорізькій АЕС, розширення оборонної, фінансової і санкційної підтримки, підтримку у підготовці нашої країни до зими, підтримку у відбудові. Під час кожної зустрічі був наголос на тому, що російський терор має
отримати чітку глобальну відповідь військову, економічну і юридичну, зокрема, визнання Росії державою, спонсором тероризму. Представили в Нью-Йорку наші пропозиції щодо гарантій безпеки для України, для Європи і світу. Проєкт, напрацьований групою Єрмака Расмусена. Також відбулись зустрічі Дениса Шмигаля з керівником Міжнародного валютного фонду, а також Світового банку, інших фінансових та інвестиційних мейджорів світу. Вдячний усім за підтримку. Важливо відзначити переговори з прем'єр-міністром Японії, держави, яка незабаром буде головувати в групі семи і в Раді безпеки ООН, обговорили наші пріоритети. Відбулись переговори з прем'єр-міністром Іраку. Це новий партнер для України, важливий партнер. Міністр закордонних справ провів більше 30 зустрічей і переважна більшість з них з представниками країн, які не є нашими традиційними партнерами. Зміцнюємо позиції у відносинах з Африкою, з Азією, Латинською Америкою. Напевно, це найбільш змістовна і позитивна участь України в Генасамблеї ООН за всі роки нашої незалежності. Світ не тільки говорить про Україну, а усвідомив те, що, допомагаючи Україні, допомагає вирішувати і нагальні глобальні проблеми та кризи. Ми пропонуємо шлях, щоб зробити світ стабільніше і безпечніше. Це почуто світом. Дуже важливий захід відбувся сьогодні в Ізюмі на Харківщині. Представники майже 20 дипломатичних місій держав Балтії та Сходу Європи, Німеччини, Франції, Іспанії, Словенії, Хорватії, Данії, Швеції, Швейцарії, Туреччини, посол ЄС на власні очі побачили, що залишили по собі російські окупанти. Розбиті будинки, катівні, масове поховання. Світ знатиме повну інформацію щодо кожного злочину Росії на тимчасово окупованих територіях. Абсолютно справедливо світ відреагує і на псевдореферендуми. Вони будуть однозначно засуджені і на злочинну мобілізацію, яку окупанти намагаються зараз провести в Криму та інших частинах України, які вони поки контролюють. Це ж не просто злочини проти міжнародного права і права України. Це злочини проти конкретних людей, проти народу. Зараз в Криму, в місцях компактного проживання Кремли, намагаються знайти і мобілізувати якнайбільше чоловіків. Ми вже маємо докази цього. Це свідоме намагання Росії знищити кримсько-татарський народ. Це свідоме намагання держави-агресора забрати життя у якнайбільшої кількості мешканців територій, на яку зайшли російські війська. У мене є просте прохання до усіх наших людей, які перебувають на тимчасово окупованій території. Робіть головне, бережіть своє життя, допомагайте нам послаблювати і знищувати окупантів. Будь-якими способами ховайтесь від російської мобілізації, уникайте повісток, намагайтесь виїхати на вільну територію України. Але якщо ви вже потрапите до російської армії, то саботуйте будь-яку ворожу активність, заважайте будь-яким російським операціям, передавайте нам всю важливу інформацію щодо окупанта, їхніх баз, штабів, складів з боєприпасами. І за першої ж нагоди переходьте на наші позиції. Робіть все, все, щоб зберегти життя і допомогти звільнити Україну. Від початку активних дій на сході нашої держави у вересні вже звільнено близько 9 тисяч квадратних кілометрів території, близько 400 населених пунктів. Цей відчутний результат досягнутий завдяки тому, що наші люди на тимчасово окупованій території нам допомагають. Робіть, будь ласка, все, щоб такої допомоги ставало більше. Передавайте нашим спецслужбам всі дані про тих, хто організовує і допомагає проводити цей фарс із псевдореферендумами. Передавайте всю інформацію про російську мобілізацію, про російську армію загалом. Допомагайте тим в окупованих районах, хто цього потребує. Літнім людям, одиноким, родинам з дітьми. Україна повернеться на всю свою землю. І маємо зберегти там якнайбільше наших людей. За моїм дорученням, керівник Офісу Андрій Єрмак провів сьогодні нараду щодо допомоги українцям, яких
звільнили ми з полону. Були керівники ГУР, керівник Нацгвардії, міністри внутрішніх справ, оборони, охорони здоров'я, соціальної політики, представники МЗС, наш омбудсмен. Наші воїни мають отримати все необхідне, реальну допомогу, будь-яке сприяння. Держава вміє бути вдячною своїм героям. Я чекаю доповіді на початку тижня з конкретним планом підтримки кожної людини. Сьогодні для ударів на Дніпропетровщині і по Одесі російська армія застосувала іранські безпілотники. Я доручив МЗС жорстко відреагувати на цей факт. Світ знатиме про кожен факт колаборації зі злом, і це матиме відповідні наслідки. Вже ухвалено рішення позбавити посла Ірану в Україні акредитації, а також суттєво скоротити кількість дипломатичного персоналу посольства Ірану. 6 цих іранських безпілотників збито нашими зенітниками повітряних командувань «Схід» та «Південь». Ще один збила протиповітряна оборона військово-морських сил. Окрім того, силами повітряного командування «Центр» за сьогодні на півдні нашої країни збито російський штурмовик і гвинтокрил. І щойно мені доповіли про збиття зенітниками командування «Південь» ще одного ударного іранського безпілотника. Я дякую за влучність нашим воїнам. Я дякую усім, хто воює і працює заради перемоги України. Я вдячний усім у світі, хто допомагає нам захищати життя і свободу. Слава Україні!